Ситуація стабільно важка, дуже справді вже котрий місяць, починаючи там з червня, з липня, Бахмут постійно обстрілює. Говорити про обстріли 12 населених пунктів це так, але насправді набагато більше постійно, ну я б сказав, перманентно йдуть обстріли всіх прилеглих територій, тобто не самого міста Бахмут, але й навколишніх сил, навколишніх посадок, лісів там, ну тобто полів, те, що є на південь і на північ від Бахмута, аж до Авдіївки, аж до Мар'їнки, і на північ аж до Солідару, і, ну, під постійним цілодобовим тиском, і все це супроводжується тим, що ворожі штурмові загони, чи то вагнерівці, чи це одноразові мобіки, чи це зеки, чи ще хтось, намагаються просуватися, штурмувати наші позиції, і доволі часто бувають бої. От, зокрема, наш батальйон «Свобода» у складі 4-ї бригади Національної гвардії доводилося відбивати атаку там і на відстані в 30 метрів, тобто по декілька атак за добу відбувається на цьому напрямку. І тому, ну, насправді ситуація доволі критична, повторюсь, через те, що місто Бахмут руйнують оцим вогненним валом. Сюди стали величезну кількість ворожої артилерії, яка причому руйнує все методами накриття квадратами. Тобто вони не вибирають, ну, тут певне є добре те, що вони не прицільно стріляють, не так сильно виявляють цілі Збройних сил України, Національної гвардії, а вони накривають квадратами приблизно те, де там є, ну, те, що вони знають, те, що вони хочуть, те, їм захотілося накрити квадратами. От, власне, в цьому і є величезна складність. Ну і повторюсь, в цих умовах залишається пріоритетом для Збройних сил України, для Національної гвардії, це збереження життя кожного військовослужбовця, кожен, хто герой в цих жахливих погодних умовах. Ви бачили, наскільки тут вночі холодно, вітер пробирає, а зараз, ну, от плюсова температура, все станула, мокро, все промикає, окопи затоплює, бліндажі затоплює, і техніка грузна в цих болотах. Тому ми маємо говорити, окрім того, що важка ситуація на фронті, ще важка ситуація через постійні штурми і постійні обстріли важкої артилерії і танків, ми маємо говорити про боротьбу за побутові умови в зв'язку з дуже поганою погодою. Так, звісно. Ви говорили, по суті, Бахмут півроку вже триває наступ окупантів на Бахмут. Дякую дуже Збройним силам, дякую вам, що ви його тримаєте. І от повідомлялося про те, що вони туди кидають свої елітні підрозділи. А ви вжили отакий вислів, який мені, я запам'ятав, одноразові мобіки. Вже не вистачає еліти, вже кидають гарматне м'ясо на передову. Ну, цей вислів про одноразових ми почули по перехопленню в червні місяці, на початку червня, в Сєвєродонецьку. Це вони так називали солдатів, яких їм не жалко, тобто на швидкоруч мобілізованих. Тоді ще окупанти не проводили повномасштабну мобілізацію в Мордовії, а проводили на окупованих територіях Донецької, Луганської області. І оцих от мобілізованих вони називали одноразовими, тому що їм не давали доволі часто ні бронежилети, ні належної амуніції, каски металеві, автомати. Таке враження, що вони побували уже у когось другого чи третього в руках, тобто, ну, там і ржаві автомати доволі часто їм видавали. Ну, до такого доходило. Тому, ну, я там і наші побратими доволі часто цих от мобіків, цих зеків називаємо одноразовими солдатами, тому що їх вистачає тільки на один штурм. Після цього штурму вони лишаються добрива на нашій землі.